Я поведу її у пустелю і буду говорити їй до серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико, всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми щойно вчули у Іванівському читанні, євангелист Матей змальовує нам постать Ісуса Христа у пустелі. Христа, який 5 хлібами і 2 рибами нагодував 5000 народу. Бога, який живить свій народ. Для того, щоб сприйняти це Боже Слово, вглибитися в цю подію, давайте приглянемося до 2 деталей цієї розповіді. До місця і часу, де чиниться це чудо, а відтак до самого жесту, яким Христос помножує хліби і рибу і кормить свій народ. Цілком не випадково Христос веде своїх слухачів в пустинне місце. Пустеля в історії спасіння Божого народу була місцем, простором особливого спілкування людини з Богом. Пустеля зазвичай це є простір, місце смерті, де немає нічого живого. Пустеля для Божого народу це було місце, де людина стоїть нагою перед Богом, нічого не маючи у своїх руках. Пустеля це місце, час і простір, коли начебто людина втрачає або залишає усі засоби для свого існування, засоби для свого земного життя. А стоючи перед Богом, вона починає розуміти, усвідомлювати, вчитися, що єдиним джерелом її існування, її життя – не є цей сотворений світ чи плоди землі, а сам Господь Бог. Бог є той, що живить людину. Бог є той, що дає людині усі необхідні засоби існування. Хто знайшов Бога, знайшов усе. Хто втратив Бога, втратив усе. Навчають у цій церкви. Але цікаво, що в книгах пророків пустеля теж описується як простір, коли людина може наново віднайти втраченого Бога, обновити свій з ним стосунок, наново віднайти джерело свого життя. Пророк Осія описує пустелю як час і простір первинної любові між Богом і своїм народом. Той стосунок між Богом і людиною пророк описує як стосунок між чоловіком і жінкою у подружжі. І коли каже Господь Бог до свого народу, я заведу знову її у пустелю, знову буду говорити їй до серця. Це той момент, коли Господь Бог начебто хоче знову завоювати серце свого народу, яку тут пророк представляє як наречену Господню. Обновити цей шлюбний стосунок, відновити первісну любов. Тому-то сьогоднішнє Євангеліє починається словом про любов і милосердя. Господь побачив своїх людей у пустелі і змилосердився над своїм народом і вигоїв усяку недугу серед свого люду. Недаремно Ісус Христос перед початком
вселюдного навчання і проповіді йшов у пустелю для того, щоб там перемогти диявола. Пригадуєте, коли Христос зголоднів, до нього диявол приступив і каже: «Як ти, Син Божий, перетвори це каміння на хліб». А Христос відповідає тими словами, які ізраїльський народ почув у пустелі, коли подорожував з Єгипту до обітованої землі. «Не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, яке виходить з уст Божих». І ось у сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як знову Господь промовляє до свого народу у пустині своїм словом і живить його. Виказує свою любов до своєї людини, виливаючи на неї своє цілюще милосердя. І жест, який сьогодні нам так потрібно з вами побачити, усвідомити і, може, пережити. Учні турбуються. Кажуть: «Боже, 5000 людей, всі голодні, відпусти їх, нехай ідуть собі і знайдуть поживу». А Христос каже їм слова, які, мабуть, їх перелякали. Кажуть: «Ні, їм не треба нікуди йти. Ви дайте їм їсти». Ну, мабуть, добрий практичний розум калькулює ресурси і каже: «Учителю, та потреби в сотні разів більші за наші ресурси і засоби, які ми маємо в руках». А Христос говорить, як до маленької дитини: «Ану, покажи, що маєте». Каже: «5 хлібів і 2 риби». Тоді каже: «Принесіть мені їх». Учні беруть ті засоби для виживання у пустелі і кладуть назад у руки Христа. І Він чинить жест. Він підносить очі до неба, благословляє хліб і його ламає. Ми подібний жест побачимо з вами на Тайній вечері, коли Христос ламає хліб, дає своїм учням і каже: «Це є тіло моє». Моментом ламання хліба Христос начебто об'являє себе як хліб життя, який зійшов з неба. Ламаючи цей хліб, мабуть, Христос пригадує своїм учням, як Господь Бог кормив свій народ у пустелі, посилаючи їм манну з неба. Ангельський хліб. Ті маленькі ресурси у руках Божих, які людина дає Богові назад у руки, починають помножуватися. Христос дає учні людям, і накормилися усі і зібрали 12 кошиків решток цього бенкету помноженого хліба і риб у пустелі. Цікаво, що кожного разу, коли ми наші засоби для існування повертаємо назад у руки Божі, даємо, щоб Христос їх розламав і поділився з ними потребуючими, ті ресурси дивним чином помножуються. Господь Бог продовжує кормити свій народ навіть серед пустелі. Читаючи, слухаючи це Боже Слово, я собі пригадав подію трошки більше як річної давності. Коли в перших днях, тижнях облоги місто Київ перетворилося на пустелю. Пустинні вулиці, закриті магазини, нема де хліба купити. І ми почали все робити для того, щоб нагодувати тих, які тут потребували першої помочі. Кожна наша громада і парафія перетворилася на час і простір соціального служіння. І тоді я відвідав нашого київського міського голову і питаюся його: «Скільки людей є у Києві?»
Бо ми всі практично намагаємося калькулювати наші можливості. А він тоді мені сказав, більше, ніж хліба і одягу, сьогодні люди у Києві потребують від вас слово надії. Тоді, серед тих пустельних обставин війни, ми якось разом зрозуміли, що коли ми, християни, церква, у своєму служінні соціальним потребам людини дає тільки щось, означає, ми не даємо нічого. Ми повинні передавати когось. Уважаємо, коли Господь Бог нас знову в обставинах життя завів у пустелю, коли начебто ми втрачаємо усі наші засоби до існування, вважаємо, що це, можливо, є момент, коли Господь Бог знову хоче говорити до нашого серця. Так, як до свого народу у сьогоднішньому Євангелії у пустелі. Хоче, щоб ми відклали, можливо, всяку житейську турботу і почули Його. Віднайшли Його, присутнього, у тій пустелі між нами. Пустелі війни, розрухи, страждання, немочей. В той момент, можливо, питає він сьогодні нас, я знаю, що ваші потреби більші від ваших ресурсів і засобів, які ви маєте. Дайте мені їх. Покладіть її назад мені у руки. Як ми це дозволимо зробити, і сьогодні Христос перед нашими очима створить оте дивне чудо помноження. Хто так, бодай, раз зробив у своєму житті, відчув, що дивним способом наші ресурси не закінчуються. Більше як року війни в Україні ніхто не помер ані з голоду, ані зі спраги, ані від холоду. Хоч завжди мільйони людей потребували і далі потребують базових засобів для життя і існування. Коли ми з вами служимо людині не у власному імені, а в ім'я Боже, коли чинимо милосердя в ім'я нашого Господа Ісуса Христа і Спасителя, це Він посилає цю іскорку, яка помножує наші сили. Можливо, об'являє нам в даний момент нашого всенародного змагання за свободу і незалежність держави, що Він є джерелом нашого життя, нашої стійкості, нашої здатності перемагати. Він є джерелом перемоги і звитяги України. Як ми сьогодні вчинимо те, що вчинили апостоли, і все, що маємо, віддамо назад в руки Божі. Як ми сьогодні на цій божественній літургії духовними очима побачимо Христа, який зійде на цей престіл, щоб розламати хліб. Ми переживемо цю іскорку життя і спасіння, Божого милосердя, про яку сьогодні чуємо у Христовому Євангелії. Не треба вам нікуди йти, каже своїм учням сьогодні Христос. Ви нагодуйте тих, які сьогодні потребують вашої допомоги, вашої віри, вашої надії і вашої любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!